я той узрост, який кажуть завжди, той узрост, який, як каже моя душа, мог би бить. Той узрост, який многие люди отваживаются сказать. Ці той узрост, який робить людей нещасними. Ці я той узрост, який мне кажуть женщини. Той узрост, якого женщини хотели б, каб я був. Той узрост, який ні для кого не має значення. Якое значення має, кольки тобі гадов. Якое значення мають гроші, які я у тебе есть. Будет значення має для тебе твой справедливий узрост. Покуль ты не живешь только для того, как робить зло. Не живи своим житом только для того, как на запас богатся. Будь счастливы с того, что у вас есть, что тратить мало. Коли мы помираем, мы ничего не берем с собой за могильное життя. Но вот наше посвящение особо трапляю сметься, або застається у когось іншого. Сапраўдны ўзрост заключаецца ў радасці сапраўднага жыцця, у каханні не прыкідваючыся актрысай, у здольнасці дараваць не будучы суддзёй, у мудрасці заўсёды жыць маладым і шчаслівым. Не жывіцца толькі